Обряд рекрута. Чого ти, синок, так зажурився? Та не переживай, якось воно буде. Тож люди служили, і твій батько служив. І хлопці служили, повислужували, поприходили. І ти не переживай, якось воно буде, зараз дівчата поприходять. Що ти розсівся? Зараз люди прийдуть, а ще в нас нема води. Та ти, старий, не кричи. Хай дитина посидить. А вже я тут досвід. Хай посидить. Ти чого, Валерій? І дід твій служив, і я служив, і ти служиш. Ти чого? Все добре буде. Тіло, ну, давай. Вже зараз дай будуть діти. Ще дайдуть. Там в нас ще нічого не зроблене. Давай, присній Бог. Слава Богу, батько. На віки Богу слава. Yeah!
хлопці пошироки. Yeah!
Прийде паладесі. Пшеницю поміж осоком.
Грейся, чого ти вже так? Ти може будеш плакати, та як і син плаче. Не переживай. То я серце. Серце, серце. Дену приносимо образки. Останню пісню. Зараз батько прийде, принесуть образки. Та й будемо вести рекрута до прийому. Молодиться на рекрутом.